Сьогодні, 27 лютого, на КПП ТЕСА відбулася зустріч керівництва Закарпатської обласної військової адміністрації та представників уряду Угорщини. Під час зустрічі вони обговорили поточну ситуацію в Україні та в нашому регіоні. Петер Сіярто каже, і угорці, і Угорщина бажає миру для нашої держави. Також передали гуманітарну допомогу. Ми тримаємо постійний контакт із керівництвом вашої області для уникнення, зокрема, і гуманітарної кризи. Сьогодні ми передаємо 100 тисяч палива для Закарпаття, 68 бензину та 32 дизельного палива. Крім цього, це і вантажі із продовольчими товарами. Дружні стосунки для України для нас дуже важливі, і ми будемо всіляко підтримувати вашу державу. За словами Сіярто, це буде не остання допомога для Закарпаття, вона стане регулярною. Також угорська сторона облаштувала приймальні пункти для українців. Голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита каже, така допомога в наш час неабияк значима. Весь народ України став протистояння з ворогом. Збройні сили ведуть героїчну боротьбу з російським загарбником. Кожен регіон України, кожне село, кожен куточок нашої країни вступив у цю боротьбу. Я говорив про те, що звертався до населення Закарпаття і говорив про те, що я буду тримати стабільність у регіоні, говорив про те, що не буде у нас кризи ні паливної, ні гуманітарної. Я вдячний пану Сіярто, я вдячний Угорщині, я вдячний всім, хто відкликнувся і допомагає на сьогоднішній день Україні, Закарпаттю. Вживаємо максимальних заходів, щоб не допустити на території області гуманітарної кризи. Представники угорської сторони кажуть, минулого тижня отримали запит про допомогу. І зараз цей вантаж вже на Закарпатті. Зараз ми на Закарпаття передали гуманітарну допомогу, про яку домовились минулого тижня. Отримали запит від вашого краю і одразу зібрали все необхідне. Зараз же допомога в нашому краї буде розподілена між тими, хто її потребує.